Про перемовини, про угоди я додам інформації і будемо обговорювати термін дії зернового коридору, яким транспортують продовольство через порти Одеської області, продовжили ще на 120 днів. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Відповідне рішення ухвалили 17 листопада у Стамбулі. Гарантами виконання зернової ініціативи залишилися ООН та Туреччина. За словами українського урядовця, світовий ринок не має можливості замінити українську агропродукцію у найближчій перспективі. Разом з тим, можливо, збільшити обсяги нашого продовольства для світу, зазначив Кубраков. Також він повідомив, що Україна офіційно звернулася із пропозицією продовжити ініціативу мінімум на рік та долучити до неї порт у Миколаєві. Ось ця пропозиція продовжити угоду ще на рік, чи може вона свідчити про те, що ось Україна розраховує на такий проміжок часу, що ми ще упродовж року не матимемо змоги гарантувати безпеку, зокрема, ось цим суднам, і в перспективі можемо очікувати на продовження воєнних дій ось на такий термін? Ну, мені все ж таки здається, що базова подія, яка дозволяє нам прогнозувати термін війни, це все ж таки останнє рішення Верховної Ради про те, що військовий стан і мобілізацію пролонгувати до 19 лютого 2023 року. Це більш така промовиста дата. Все, що стосується зернової угоди, це питання більше продовольчої безпеки. Хоча в цій зерновій ініціативі, Чорноморській зерновій ініціативі, є один момент політичний. Да? Вона демонструє можливість домовлятися з Росією. Ну, через посередництво ООН, там Туреччини, але все ж таки більш-менш досягати певного балансу відносин з Російською Федерацією. Тобто сама ця угода має оцей символічний характер потенційного в майбутньому більш широкого рамкового документу, який міг би завершити цю війну. Ось і все це значення. Все інше – це від лукавого. Українське зерно для проблем страждуючої Африки чи Латинської Америки не є останнім аргументом для виживання. Це зрозуміло. Це вам будь-який економічний аналітик скаже, що в основному була розмухана така продовольча істерія. Розмухана, до речі, була Російською Федерацією, а Україні прийшлось включатися в цю кампанію для протидії цієї інформаційної хвилі Росії. І досить вдало. Ну, а для Європи важливо було якраз продемонструвати спроможність України вести якісь хоча б перемовні треки з Російською Федерацією через посередників. Власне, ось і все значення цієї зернової угоди. Але навряд чи воно свідчить про там певні очікування дати кінця війни. Або, якщо для українців зараз критично важливо знати дату кінця війни, то це не про ваше ставлення до нашої перемоги і до тої роботи, яку роблять Збройні Сили України. Не треба гадати, війна буде стільки, скільки нам вистачить сил виконати базову завдання відвоювати українські землі за кордонами 1991 року. Якщо плюс ресурс, український ресурс, плюс наша національна резистентність, здатність опиратися, поки вона на найвищому рівні. Хоча зараз, я знаю певну... Пане Олеже, дві хвилинки маємо. Росія буде запускати кампанію інформаційну, щоб українці звинувачували владу в виключенні світла, в економічному колапсі тощо. Треба бути обережним зараз у висловлюваннях і придивлятися до різних інформаційних акцій, інспірованих Росією. Переконані, що ми на ці провокації не поведемося. Я вам вдячна за ваш коментар, за те, що долучилися до Етеру Апостроф ТВ. Олег Пастернак, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.